Пізній ранок. Центр Львова запруджений людьми. На церковну площу починають виходити парафіяни з храму. Один із них сідає разом із дружиною у свій автомобіль, а далі неймовірне. Машина, як скажена, їде просто у натовп. Страшний крик був, люди перестрашилися. Невідомо, що і як, просто машина перевертається, попадає, просто їде по людях. Виїжджав з парковки і от на бордюр виїхав, потім різко машина пішла. Знаєте, там гальма затримала, той газ, може, пішов. І перевернулася машина, і приїхали ті пожарники, вони його витягли. Відкривали машину, витягли їх. Ленд-крузер зупинився, тільки вдарившись у колону. Але пекельний позашляховик встиг підім'яти під себе одразу двох жінок. Пенсіонерка помирає одразу. Молодшу негайно везуть до лікарні. В загальному приїхав десь 15 метрів. Не втримав кермо і збиває металевий стовпчик. А там на площі напроти входу церкви, от Андрія, якраз двоє жінок було. Одна жива, а друга загинула. І він, сам водій, це не може пояснити. Каже, машина просто стала неуправляємо. Катерина бачила все те страхіття на власні очі. Вона саме продавала біля церкви вінки. Старенька досі не може отямитися, адже на місці збитих жінок могла опинитися й вона. Буквально за якусь мить до смертельної аварії жінка вирішила відійти зі своїм товаром на кілька метрів від колони. Я стала, дивіться, машина їде, я думала, тіга твінчиками, а жизня відвернула, ось стала тут. Якраз, значить, дозина в'їхала машина і там перевернула. Тій, кому не пощастило, було 50 років. Загибла львів'янка була самотня і родичів не мала, а травмованій жінці 43, у неї покалічена нога. Жінка після ДТП з травмами середньої важкості, травматичним членуванням 3-4 пальців стопи, з дефектом м'яких тканин і з обійними садами обличчя. Хто ж сидів за кермом машини вбивці? Вже відомо, що то був 49-річний екс-даїшник. Зі служби він звільнився 1,5 року тому. В поліції переконують, водій був тверезий і припускають, що винен автомобіль. Я особисто спілкувався, ніяких там попередніх даних і підозр. І наскільки я знаю, навіть люди говорили, то він жінкою вийшов з церкви. Сіли в машину, щоб їхати. Буде перевірятися експертизою насамперед. Це педаль газу, чи вона не заклинила. Буде перевірятися сама коробка передач драйв, і буде перевірятися кермо. Будемо бачити, що з того буде виходити. За даними правоохоронців, після аварії у водія стався серцевий напад. Його госпіталізували у тяжкому стані.